в якійсь мірі груз давить, тому що результат потрібен. А з іншого боку, такі матчі потрібно вигравати на желанні, на великому бажанні. І я думаю, що от залишилося 45 хвилин, я думаю, хлопці зараз прибавлять, може, і доб'ються положительного результату. Але якщо вони так будуть грати, як перший тайм, то вже все не має. Зараз понеділок виходить на ударну позицію, і не використовує він зараз цей момент. Дєбідуш, Карно, Закарленко, там невеличка консультація. Карно Зайнє! Просто неймовірно, який же він майстер! Карно за надкарну чека, Леаляме. Нур'єв. Тобто його можна відзначити. Зараз він починає атаку. Передача проходить на підняття. Багато змінилося. До половини Федор поборолся до останнього м'ячу Минайці. Карноза, Карноза знаходить він Гегедова. Карноза, Карноза вривається вступно. Горі, горі, буде удар! Удар є! Але давайте поплодуємо удар в цій ситуації. Марко Медведєв. Половець. Поставлена задача, маловидна контратака. В первом тайме поймали раз, забили гол. Во втором тайме еще имели пару-тройку хороших выбеганий в контратаку именно. Именно в контратаку. Но в завершающей стадии снова нам не хватает какого-то везения, снова какого-то мастерства нам не хватает. Да, с 7 метров мы не попадаем в створ ворот. Не можем отдать последнюю передачу точно. Это наш бич. Первый тайм – катастрофа. Планировали играть по-другому. Не знаю, от большого желания, наверное, выйти в первую лигу и сыграть удачно. Возникала какая-то паника, суета в передачах, в построении игры. От этого грубые ошибки, где-то нервозность подводила, точности не было в передачах. Говорили одно, делали другое. Во втором тайме было намного лучше. Исправили все, что, о чем говорили в раздевалке. Спасибо ребятам за самоотдачу во втором тайме. Мы все хотим идти в первую лигу. И все для этого сейчас будем делать.